Вітаю, шановні друзі! Наша творча програма сьогодні приїхала до моря. Ми завітали до Чорноморки Очаківського району. У повітрі вже відчувається весна. Хоча ще дуже холодно і лежить сніг. Але все ж таки влітку тут буде багато відпочиваючих. А от як живе Чорноморка сьогодні, у лютому? Будемо дізнаватися з нашої програми. Сьогодні! Чорноморка – супутник нашого славного Очакова. Точної дати виникнення цього населеного пункту, кажуть, не визначено. Але достеменно відомо, що на цій території жили ще скіфи. Археологи знайшли тут 24 скіфські кургани. Свою сучасну назву Чорноморка отримала наприкінці 40-х років ХХ століття, а до 1947 року населений пункт мав назву Дальній Бейкуш. Після об'єднання в село Чорноморку війшло два населених пункти – Дальній Бейкуш, це там, зараз в народі називається Чорноморка, і Ближній Бейкуш – Мала Чорноморка, це та частина села, яка знаходиться ближе до міста Очакова. Також в селі Чорноморка існують такі райони, в народі їх називаються Коса, Щемілівка і Хутор. За радянських часів на території Чорноморки існувало кілька великих сільгосп-підприємств. Переважно займалися виноградарством. До 69-го року на території села Чорноморки существувало 5 колгоспів імені Сталіна, імені Калініна, Червоний Сніп, Ворошилова і ще якийсь один. Значить, їх всіх було об'єднано в совхоз Чорноморський, передано дані всі землі в Вінтрест, і на території села Чорноморки почали дуже інтенсивно розвиватися виноградарство і висаджуватися виноградники, вплоть до 1985 року, до моменту об'явлення, скажімо так, сухого закону, коли на 85-й рік в селі Чорноморка вже було 1200 гектарів виноградників. Працювало 12 виноградних бригад, общою численністю господарства насчитувало більше 1200 працюючих. Зараз в Чорноморці проживає 3000 людей. Працюють у соціальній сфері, сфері відпочинку, на випробувальній станції «Зорі Машпроекту». 8 років тому чорноморці дізналися про можливість взяти участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Ми тоді увійшли в нього з пропозицією водопостачання вулиці Приморської. Там така була ситуація досить складна, в зв'язку з тим, що, я ж вам сказав, що це одна із складових, скажімо так, мікрорайону Коса, там не було сільськогосподарського базового господарства. В зв'язку з цим системи водопостачання там ніхто не прокладував, її там взагалі в принципі не було звідки взяти. Там водопровод свого часу, початку 90-х, ще сільська рада проложила, прив'язавшись до скважини база отдыха «Березка», яка со временем валилась, ну, людей воды, короче, не было. Сельсовет покупал саму башню Розновского, мы сдавали деньги, собирали с каждого дома, ну, по мере возможности, кто сколько там, с пенсионеры чуть меньше, кто чуть больше собирали, собирали именно на бурение этой скважины. Потом ПРООН нам выделили деньги, мы купили за них вот эти колодцы, купили водопровод, аж практически оттуда новый положили аж до на остановки. Больше километра, потому что она идет от скважины, да, опускается вниз, да, а потом поворачивает сюда, там те участки домов захватывает, они трошки уходят, потом она выворачивает и идет сюда. 90-я труба, тут идет она полиэтиленовая именно для воды. Когда не было воды, у нас называлась она вода, которая золотая раньше была, очень дорого. Что делали, ее подвозили? Как? Да, водовозкой привозили или все, потому что у нас тут все соленое, воды пресной нету. Водопровод – це велике справа, дуже велике. Таким собі чорноморським ноу-хау стало встановлення приладів обліку не окремо в кожному дворі, а централізовано в місті врізки до центральної магістралі водогону. Якраз нам тоді от цей проєкт і допоміг придбати матеріали для от цього всього господарства, тобто частина труб водопроводних і колодязі з кришками, які були встановлені для того, щоб, скажімо так, убезпечити ті прилади обліку, які стоять на вулиці за територією домогосподарства. Да, було багато нарікань, що от їх там поб'ють, їх там ніхто їх не б'є, нікому вони не треба, ніхто їх не ворує. Но зато у нас облік води зараз працює
как часы. То есть, если надо знать, мы каждый месяц знаем, кто сколько воды взял, и для экологии, и для отчетности, и самое главное, для экономики. Когда мы перевели водопостачание на полиэтиленовые трубы и на облик воды, скажем так, установку приладів облику на врезки, мы звели потери, снизили потери на сетях десь до 8%. Чорноморці ще 5 років тому почали відмовлятися від газового опалення на користь альтернативного, більш економного і енергоефективного. Ще з 2010 року відмовились від газу на сільському клубі, потім в 2012 відмовились в сільському дитячому садку, і в 2014 минулому році, ну вже 15-й, 14-му, почали разом 15-го відмовились від опалення школи газом. Ми опалюємо відходи сільськогосподарського виробництва. Це дало можливість створити додатково 12 робочих місць. І саме головне, що оставить гроші, які раніше уходили за газ сусіднє государство, оставить їх на території, навіть не то, що государство України, на території свого села Чорноморка. Таким чином, наступною справою, яку за допомогою проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН вирішили зробити в Чорноморці, стала теплосанація приміщення дитячого садочка. Добротна, але вже не першої молодості, адже збудована була майже 40 років тому, будівля садочка давно чекала саме на таку реконструкцію. Опять же, була, скажімо так, предварительна згода про ООН по поводу тих от коштів, бо там 10 тисяч, ми другий раз участвуємо, ми можемо взяти тільки 10 тисяч доларів по цьому питанню. Ну, ми розрахували, у нас були свої кошти. Спеціально на це діло ми збирали на реконструкцію садика. І в 2015 році ми почали реалізовувати дане питання. Да, бумаг, звісно, приходиться повозити там, приходиться там все це по этот. Ну, знаєте, 200 при нинішньому курсі долара, 250 тисяч гривнів, вони на дорозі не валяються. У дворі садочка зустрічаємо директора будівельного підприємства, яке виконує роботи на об'єкті. Працюють за новими технологіями, використовують мінеральний утеплювач. Цей матеріал заміняє 80 см стіну кирпичну, тобто по теплопроводності. Матеріал хороший, це матеріал роквеловський, вот, кам'яна вата, так називаємо у нас. Плотність 140 кг на кубический метр. И супер материал. Очень приятно работать. Благодарность чувствуешь и от детей, и от родителей. Вот, вообще супер. Хоча роботи ще тривають, але в садочку вже стало набагато тепліше. Дітлашня у комфортних умовах зростає, розвивається, навчається. Муха, муха, цика, туха, позолоченная брюха. Муха денежку нашла и купила самовар. Приходи, мухи броски, приноси ей сапожки. А сапожки не простые, не застежки золотые. Класс. Слушай, а ты хочешь такие сапожки, как у мухи, а? Да. Да? А какие у тебя есть сапожки? Похожие на те, что есть у мухи? Нет, мне похожи на изжиные сапоги. Ага. Но они теплые? Да, теплые. Да. Можно по снегу ходить? Да. А в снежки играла? Да. Да? А с кем? С бабушкой и дедушкой. Історію та сучасність будь-якого села і селища, міста і країни створюють і бережуть люди. Молоде покоління чорноморців за відомостями про минуле села йдуть до Євгенії Федорівни Бородіної. Бабуся Женя – джерело не лише історичної інформації, а й життєвої мудрості. Народилася і все життя живе у рідному селі. Коли розпочалася війна із фашистами, Жені було 12 років. На собі дівчинка відчула всі жахи воєнного лихоліття і пекучої тривоги за життя рідних. Сестра Євгенії Федорівни воювала на фронті, а батька арештували румунські вояки. А потім вступили наші війська. Як пішла в колхоз у 44-му году, теж у 98-му розчиталася. 70 років проработала, 52 роки у мене стажу. А так работали? Работала я у колхозі, у польовочеській бригаді, сапала і все робила. А потім почала носити пенсію, ту почту, теж у колхозі, а потім перевели нас в Очаков. Я работала уже как до Чаковского руса.
і потім пішла на пенсію 70 років, і так вдома. Для своїх односельців Євгенія Федорівна без перебільшення була улюбленою поштаркою. Адже достеменно пам'ятала, на які газети та журнали підписана кожна родина, хто і звідки отримує листи. І взагалі, для кожного могла за необхідності стати порадницею і психологом. Всі так по-хорошому, ще час, як хто побачив, всі спрашують, як там здоров'я, якщо. Зараз Євгенія Федорівна живе сама. Сини Борис та Юрій, обидва кадрові офіцери, знаходяться далеко, але обов'язково відвідують матір. А телефонують і взагалі кожного дня. Радіє Євгенія Федорівна своїм онукам і правнучці. В родині старшого сина Бориса утворилася ціла військова династія. Дівчинка, його дочка служить, бо кончила легкої промисленності, а де ще зустроюся, та служить. А її вже дочка учиться в воєнній академії. Людині в сучасному світі жити нелегко. Але чи буде це життя наповненим добрими справами і гідними вчинками, вирішує кожен для себе сам, каже Євгенія Федорівна. І на прощання бажає. Щоб був мир, благополуччя, і щоб трошки на нас обратили увагу, наша власть. А то вона тільки грибе, а нічого нам не допомагає. А що, не правда? Активна громада – гарне підґрунтя розвитку села. Багато добрих справ в Чорноморці робиться саме завдяки небайдужості людей до того, що їх оточує. В один день по нашому об'явленню люди зібрались, парк посадили. Підіймається, його вже видно. У нас є дуже теж в селі хороші активісти та громадської організації. Любов Івановна Хаптяна. Вона, ну, там в тому краю небольшой п'ятачок з 6 домів, а дітей около 30 чоловік. Їм дійсно було нечим зайнятися, вони прийшли, попросили в сільський совет поки що тільки за землю для того, де можна розмістити цю площадку. Обговорили весь їх пожелання, і як вони, люди теж так добровольно, абсолютно добровольно зібрались, самі определили, хто скільки може здати, допомогти, фізично теж допомагали во всіх роботах, установки. Цей сільський совет допомог своїм вкладом, ну і заказав у хорошого мастера хорошу площадку. Є місце, де багато садиться дітей на школьний автобус. Не було ніякої там ні площадки, нічого для того, щоб організувати їм остановку. Люди збирались самі абсолютно так же, як і з площадкою, определились, хто скільки може здати. Сільський совет допомог остальною сумою, заказали теж хорошу остановку з установкою і все прочее, що там потрібно підкрасити, зацементувати. Теж люди зібрались і все зробили самі. Вот так от у нас рішаються питання в селі. Перспективи у села з кожним роком ставати більш сучасним і благополучним є, каже Андрій Дмитренко. Але для того, щоб ці перспективи стали реальністю, потрібно багато працювати. В першу чергу збільшити зайнятість населення. Зайнятість населення можна збільшити тільки, ну, мабуть, єдиним путем – це створення нових робочих місць, створення шляхом розвитку туризму, шляхом розвитку переробки сільськогосподарської продукції на території сільської ради, внедрення в сільську структуру сільськогосподарського виробництва трудоємких процесів, які були раніше, це виноградарство, там овощівництво. І зараз багато дуже ми отримаємо пропозицій, особливо по овощам, по винограду, а це трудоємкі процеси, по животноводству, от такі от питання. Продовжуємо роботу з базами відпочинку, це таки про розширення сфери надання послуг, ну, щоб віддих не закінчувався тільки в кафе і в ресторанах, щоб можливо якесь
туристичну галузь запустить. Є що показувати. Є місто Миколаїв з його прекрасним зоопарком, є заповідник Ольвія, є наш ізюмінка, скажімо так, нашого північного Причорномор'я, це Кімбурська коса, регіональний ландшафтний парк, Білобережжя Святослава, є остров Березань, який одна із составляючих заповідника Ольвія, є Тендровська коса, це взагалі, ну, вона, за неї мало хто знає, але це она 41 километр находится в море, но это такой, скажем так, клондайк еще не тронутой природы, которую, ну, редко встретишь. Наше село единственное, по крайней мере, в Очаковском районе, которое развивается. И очень многие даже жители города Очакова не против, чтобы центр перешел в Черноморку, потому что она живет. В ней делаются добрые дела, она развивается, живет, и именно живет. У меня семья проживая здесь, на территории Черноморки, еще с момента, мы помним, такая реформа была церковная, сюда убегали поселенцы, поэтому это еще был, значит, если я не ошибаюсь, 18 век, вот с 18 века мы тут так как-то прижились, и я не знаю, отец мой здесь родился, дед мой тут родился, и прадед мой тут родился, поэтому я, в принципе, другой территории, по большому счету, и не знаю. Все, ну, много родственников у нас, мы большая семья. Этот шум хотелось бы. Хотелось бы, наверное, чтобы в конце концов на нашу, вот, на страдальную украинскую землю все-таки пришел мир, спокойствие. И самое главное, для, вот, как вы говорите, чтобы для нас еще молодых людей, это все-таки уверенность в завтрашнем дне.